Доброго дня, садоводи-любителі. Поціновуючи троянд, хочу вас ознайомити з трояндою Чіппіндейл. Троянда виведена досить недавно, у 2005 році. Роза відноситься до класу шрабів. Відноситься до троянд Тантау. Зацвітає найпершою в моєму садку. Це другий рік, другий тиждень. Вибачаюсь, другий тиждень її цвітіння. Ось вона вигнала одну гілочку таку високу. Розміром вона в моєму садку 1,20 м шириною і висотою сантиметрів 80. Дуже схоже, як це другий тиждень цвітіння, на зефір. Троянда, квітки міцні. Від самої землі формує бутони. Троянда запашна. Самоочищаюча. Але бутони я все одно зрізаю для більш естетичного вигляду куща. Хто не має таку троянду, всім раджу. Зимує вона гарно. Навіть була в цьому році без укриття. Але перезимувала гарно. Листя здорове, міцне, темно-зелене. Троянда, яка майже не хворіє.